і вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». У фокусі випуску – особливості вступної кампанії 2022 року. І саме про це ми спілкуємося з депутаткою Закарпатської обласної ради, директоркою Ужгородського інституту культури і мистецтв Наталею Шателею. Вітаю. Доброго дня. Що ж, воєнна вступна кампанія. Вперше в історії України. Яка вона? Чим відрізняється? Цього року вступна кампанія, звичайно, відрізняється від всіх інших, адже особливості воєнного стану наклали свій відбиток на всі сфери життєдіяльності і, звичайно, на вступну кампанію. Створення безпечних умов під час проведення вступних іспитів, прийому документів стало пріоритетним завданням цьогоріч, як для вступників, так і для педагогів. Хочеться відмітити, що за даними станом на сьогоднішній день комісара ООН, виїхали з нашої країни до країн ЄС 9,5 мільйонів українців. Але приємним є той факт, що цього року дуже хороший конкурс у нас на творчі спеціальності, незважаючи на те, що багато українців покинули Україну, і є попит серед наших абітурієнтів саме на творчі спеціальності. Хочеться також відмітити, що під час проведення творчих конкурсів і індивідуальних усних співбесід тривоги не було. Хоч у нашому закладі вищої освіти є укриття, підготовлене в разі виникнення такої ситуації. Цього року Інститут культури і мистецтв здійснював і здійснює набір за трьома рівнями. Це є фаховий молодший бакалавр після 9 класу. Ми знаємо, що в Україні основна сесія вже закінчилася, тобто ті вступники, які хотіли вступити на бюджет після 9 класу, вже скористалися таким правом. Після 11 класу також проведені творчі конкурси, і з п'ятниці починається вже прийом документів після 11 класу. Це стосується всієї України. Щодо пільг, то цього року абітурієнти, які мають право на пільги, тобто, в першу чергу, це є дітки військовослужбовців, тих, які знаходяться зараз безпосередньо на сході нашої України. Це діти, батьки яких загинули, це дітки переселенців. Вони мають пільгу і вони повинні, підтверджуючи документи, подати в приймальну комісію, бажано до 29 липня. І вони це можуть зробити не тільки в тому вузі, де вони безпосередньо подають документи, а де їм, наприклад, близько. І в електронний кабінет буде внесено документ, що даний абітурієнт має пільгу. Це обов'язково. Закликаємо зробити всіх вступників, які мають пільги, які є переселенцями, відповідно до правил прийому, мають таку можливість. Цього року також приємним є те, що наші дітки, які переселені з тимчасово окупованих територій, знаходяться за кордоном, вони теж мають можливість складати мультипредметні тести в визначених Міністерством освіти країнах. І було приємним те, що міністр освіти провів наради з керівниками фахової передвищої та вищої освіти і попросив, щоб наші науково-педагогічні працівники, які знаходяться за кордоном, також допомогли прийняти участь у прийомі мультипредметного тесту буквально у центрах країн Європи. І станом на сьогоднішній день 1700 працівників вже відгукнулося. Це є надзвичайно приємним те, що наші співвітчизники працюють і за кордоном, і допомагають нашим діткам з України вступати до наших українських вузів. До нашого інституту цього року також поступали дітки дистанційно, які знаходяться за кордоном, а самі вони з тимчасово окупованих територій. І хочу відмітити, що цього року у нас дуже велика географія, такої не було за всі часи існування нашого інституту. І на кожну спеціальність подані документи з різних регіонів. Приємним є те, що на спеціальність музичне мистецтво цього року на бюджет, тобто за кошти регіонального замовлення, у нас 5 абітурієнтів на одне місце конкурс. Такого ще не було. І хочу сказати, що це є вступники з Херсонської, Миколаївської, Запорізької,
області, з Вінниці та міста Харкова. Є в нас дітей-учасників бойових дій. І троє студентів саме на музичне мистецтво здавали творчий конкурс онлайн, так як перебувають на тимчасово окупованій території. Це є Херсонська і Запорізька область. Я хочу відмітити, що дітки, які поступали до нас із Східної України, є надзвичайно талановитими. Це творчі дітки з золотими медалями. Тобто вони демонстрували дуже високий рівень підготовки і хочеться відмітити, що вони дуже майстерно проходили творчий конкурс. Я щиро дякую їм, що вони обрали наш інститут за їхній талант, за їхній вибір. І ці дітки, до речі, також закінчували мистецькі школи в своїх областях, звідки вони прийшли, і з дуже високим рівнем. На спеціальність хореографію у нас цього року два чоловіки на місце конкурс. Це талановита молодь Харкова, Одеси, Івано-Франківська, Львівської області, Стрия, ну і наші Стячева, Щопа, Зіршави, наші закарпатські талановиті дітки. Приємним є те, що спеціальність сценічне мистецтво. У нас цього року конкурс «Три чоловіки на одне місце». І це дітки з Харкова, Кривого Рогу, Запоріжжя, Одеси, Рівного, Львова, Дніпра і наші закарпатські творчі юнаки і дівчата. Також є в нас і внутрішньо переміщені особи, відмінники навчання. Це дітки, які прагнуть перемножувати традиції театрального мистецтва в мультикультурному просторі нашого закарпатського краю. Надзвичайно приємно. Ну і, звичайно, така особливість цього року. Вперше в історії Закарпаття і нашого вузу ми здійснюємо набір на спеціальність аудіовізуальне мистецтво та виробництво. У нас на цю спеціальність 6 місць регіонального замовлення подали документи 12 абітурієнтів. Тобто 2 чоловіка на одне місце. Це є таким непоганим показником, оскільки вперше проводиться вступ саме за цією спеціальністю. Також вступна кампанія продовжується. Хочу відмітити, що цього року ще є можливість в абітурієнтів, які завершили 9 клас, тобто на базі базової освіти, вступати до нас на творчі спеціальності і подати документи з 15 по 21 серпня. Це вже за кошти фізичних та юридичних осіб, тобто на платну форму, а творчі конкурси відбудуться з 22 по 25 серпня. Тобто ще можливість цього року є і для наших діток, і діток із інших регіонів. Ми ласкаво запрошуємо, але вже тільки за кошти фізичних та юридичних осіб. Ну, а власне, хочу запитати, якщо абітурієнт не мав змоги приїхати сюди за кордону, тому що перебуває зараз тимчасово десь в іншій країні, чи є можливість у нього онлайн долучитися? Адже у вас специфіка, творчі конкурси, мусить бути присутня людина. Чи ви щось пропонуєте в таких випадках? Так, звичайно, ми правилами прийому передбачили, що є можливість проходити онлайн творчі конкурси для абітурієнтів, які знаходяться за кордоном. Ці абітурієнти, в нас таких двоє, вони подавали в приймальну комісію заяву, і комісія, звичайно, їх допустила, ці студенти до нас вступили. А також, оскільки вступна кампанія продовжується, така можливість є і в інших абітурієнтів, хто знаходиться за кордоном, бажає навчатися в нас, подають заяву, і ми ласкаво просимо таких абітурієнтів, вони знімають відео, комісія переглядає і обов'язково проходить індивідуальну співбесіду відповідно до програмових вимог. Всі програмові вимоги у нас розміщені на сайті, тому ми також за рекомендацією Міністерства освіти створюємо всі умови, щоб ті дітки, талановиті творчі, які мають бажання навчатися, щоб вони навчалися за своєю улюбленою спеціальністю і ставали фахівцями в сфері культури та мистецтва. Власне, президент взяв курс щодо освіти, зокрема середньої, навчання офлайн, тобто, щоб діти ходили до школи. Що прогнозуєте в цьому плані для вищої освіти? Звичайно, необхідним є впровадження, знову ж таки, навчання офлайн, оскільки, якщо говорити про творчі спеціальності, то дуже тяжко навчити хореографії, сценічного мистецтва, музичного мистецтва онлайн. Звичайно, ми пристосувалися, COVID-19, коли розпочався, то ми всі були змушені перейти на дистанційне навчання, тобто ми адаптувалися, але і батьки, і викладачі, і студенти мають велике бажання
бажання все-таки з 1 вересня розпочати навчання офлайн. І, звичайно, номер один цього року буде також безпекова ситуація. Наша обласна військова адміністрація проводить наради. До нас приходять рекомендаційні матеріали з Департаменту освіти та Департаменту культури, що номер один – це є забезпечення укриттів. У нашому навчальному закладі є необхідне укриття. Ми його доукомплектовуємо відповідно до вимог, до рекомендацій, що в разі повітряної тривоги обов'язково повинні всі пройти в укриття. У нас є декілька виходів в нашому укритті. Готуємо і водичку, і сухпайки, і відповідну відстань для абітурієнтів. Також місце, де можна буде і відпочити, тому що, ну, не знаємо, за статистикою Закарпаття є областю, де найменше тривог було за цей період. Ну, дай Бог, щоб так було і надалі, але ми мусимо до цього готувати. Тобто Інститут культури і мистецтв готовий розпочати навчання офлайн з 1 вересня. Давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, навчання почалося, йдуть пари у студентів. Звісно, вони пройдуть навчання, так, всі викладачі, однозначно, інструктаж, так, як це повинно себе вести. І як реагуємо? Звучить повітряна тривога. Що далі? Звучить повітряна тривога, відразу переривається, чи це індивідуальний урок, чи лекційний, і в нас є два виходи. Тобто на першому поверсі і на другому розділені вказівниками вихід номер один, вихід номер два, і всі студенти-викладачі спускаються, вихід номер один, це в нас є один спуск в укриття, вихід номер два, це другий, щоб не було скупчень. І вони дуже спокійно повинні пройти і почекати відбою повітряної тривоги, далі ми продовжуємо вже інше заняття. А ті пари, під час яких звучала повітряна тривога, будуть опрацьовуватися самостійно і будуть викладачі ущільнювати робочу програму. Щоб не пропустити матеріал. Однозначно, щоб не пропустити матеріал. Так само, як і цього року. Так само було, коли була повітряна тривога, просто йшло ущільнення матеріалу та самостійне вивчення. Власне, що очікуємо в плані викладацького складу? Чи виїхали ваші викладачі деякі за кордон? Чи є можливість, наприклад, вам прийняти з викладачів внутрішньопереміщених осіб? Так, у нас є двоє викладачів, які виїхали за кордон. Не знаємо, чи вони повернуться з вересня місяця чи ні. Ми вже плануємо навчальне навантаження, адже передбачалося, що ми розпочнемо навчання 1 серпня. Але оскільки президент України підписав указ все-таки про 56 днів відпустки, і наші всі викладачі до 26 серпня будуть у відпустках, то навчання ми розпочинаємо 1 вересня для денної форми 1, 2, 3, 4 курсів. Магістратура вимагає науковців з Києва. І очікуємо також на роботу фахівців-музикантів, з якими ми будемо зустрічатися, які не мають вже можливості працювати в тих областях, які є тимчасово окупованими, на жаль. Тому кадровий склад інституту поповнюється також і новими фахівцями. А наші викладачі навіть під час літніх канікул, вони проходять навчання на різних платформах, ми проводимо з ними наради, тому що все змінюється. І так, як було колись раніше, вже не може бути. І у зв'язку з тим, що є цифровізація, у зв'язку з тим, що змінюються робочі програми, створення територіальних громад вимагає зовсім іншого підходу до фахівця у сфері культури. Тобто клубні заклади, як були колись, вони вже не можуть такими бути, так? Створюються центри культури, і я дуже рада, що наш педагогічний колектив це розуміє, вони рухаються в ногу з часом, вони хочуть підвищувати свою майстерність, свій рівень, і ми виховуємо майбутнього фахівця у сфері культури і мистецтва, який буде конкурентно спроможним на ринку праці. Ну, власне, рік 2022-2023 навчальний буде непростим, так? Які ви вже передбачаєте труднощі чи нюанси і вже готуєтеся до них? Ну, найбільшою такою, як на мене, складністю це буде, якщо будуть дуже часті тривоги, якщо вони будуть довгі,
І, звичайно, якщо нам знову перейдеться перейти на онлайн-навчання, це буде надзвичайно складно, адже, ну, якщо ми візьмемо другий-третій курс, які вже два роки практично навчаються онлайн, ну, мені тяжко буде сказати, що це буде дійсно фахівець такий з великої букви. Хоча викладачі наші стараються, студенти стараються. Ну, мені б дуже хотілося, щоб все-таки навчання проходило офлайн. Ну, найбільша складність буде це знову, якщо буде навчання онлайн і для наших спеціальностей, і для інших практичних спеціальностей всієї України. Адже ми повинні думати про фахівців, які будуть працювати в всіх сферах нашого суспільства після того, як закінчиться у нас воєнний стан. Будемо сподіватися, що цього не станеться, що все буде добре, і молодь наша буде освічена найкраще, і будемо спільно розбудовувати Україну. Дякуємо вам за таку змістовну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль. Працюємо на перемогу України».